Ну, а про ціни постачання і наявність продуктів будемо говорити з Олексієм Дорошенком, головою Асоціації постачальників торговельних мереж. Пане Олексію, вітаю вас. Добрий день. І з початку цього року ціни на продукти харчування в Україні зросли в середньому на чверть. Так, принаймні, інформує Державна служба статистики. У той же час, за словами аналітиків, витрати українців у торговельних мережах повернулися на довоєнний рівень. Чи є, на вашу думку, у цьому дисонанс? Як його пояснити? Питання в тому, що люди хочуть або не хочуть, а все одно в першу чергу будуть витрачати кошти саме на продукти харчування і створюючи іноді заборгованість по комунальних послугах. Тому, на жаль, ця ситуація не є унікальна, вона була завжди. Як тільки збільшуються ціни на продукти, одразу ми бачимо скорочення споживання всього іншого, окрім найбільш необхідного. В той же час можу сказати про те, що незважаючи на те, що ціни зростали, найбільше в цьому році зростання цін, в тому числі на продукти харчування, спостерігалося перші 4 воєнних місяці. З березня вже по липень. Той випадок, коли зараз ми бачимо, що ціни все ж таки починають входити в нормальну колію, тобто вони зростають, але зростають десь на 1% в місяць, можливо, трошки більше. А на початку вересня, як я і прогнозував, ми бачили взагалі спад по цінах, в першу чергу на овочі, тобто на те, що люди не хотіли зберігати, але те, що коштує дуже дорого, якщо ти закладеш на зберігання. Так що в даному випадку ми вже дійсно побачили, сьогодні я почув це від компаній, які імпортують продукти харчування або навпаки експортують, що зараз цього тижня ми вже бачимо потрошки ціни на крупи в тому числі почали зростати. Але якщо ми будемо з вами звертати увагу, наприклад, на гречку, то при тому, що вона ще деякий час коштувала по 150 гривень в деяких магазинах, зараз оптова ціна була тиждень тому 45 гривень за кілограм. Тобто ми будемо мати на полицях її десь по 70, ну максимум 80 гривень вже до кінця цього року. Я думаю, що іноді можливо навіть і нижчу ціну зустрінемо. Ну от ви говорили про найнеобхідніше, а от цікаво запитати, чи змінилися пріоритети та, ну, як це, споживчі звички покупців після початку повномасштабного вторгнення, і чи скоротилося споживання певних продуктів, скажімо, взагалі? Так, ну, в будь-якому випадку ми бачимо, по-перше, скорочення всіх продуктів, які є середньою за вищу за середню ціну. Ми бачимо, що і так люди з 2014 року переключалися все більше і більше. Це було вже, знаєте, єдиним трендом, який ми відчували, це люди купували і вибирали за ціною, не за те, що вони хотіли купити, а в першу чергу за ціною. І в даному випадку цей тренд ще більше продовжується, оскільки ми маємо і все ж таки безробіття, яке зросло, маємо людей, які втратили все повністю, і тому вони дійсно обирають лише за критерієм найнижчої ціни. І в даному випадку ми якраз бачимо, що найбільш дешеві продукти зараз люди найбільше запасають. І той випадок, коли сьогодні заступник міністра агрополітики сказав про те, що гречки в Україні цього року зібрано в 1,5 рази більше, ніж було спожито в минулого року, я можу додати про те, що попит на гречку або будь-яку іншу крупу, він дуже простий. Якщо ціна спадає в 1,5 рази, то попит буде в 1,5-2 рази більше. Так що зараз ми будемо дійсно споживати більше гречки, оскільки вона суттєво подешевшала. І так по будь-якому продукту. І навпаки, навіть на відсоток відбувається зростання, ми бачимо скорочення попиту на цей продукт, навіть першої необхідності на 2%. Угу. Пане Олексію, а скажіть, будь ласка, от з огляду на війну, як мережі можуть упоратися з тим, що, ну, от на деякі категорії товарів залишаються без постачальників? Поясню, справа в тім, що виробники там одні припинили своє існування, інші залишилися, не дай Бог, на окупованих територіях. Імпорт, в принципі, можливий з-за кордону, але тут же ж ціна зовсім інша. Яка з цим ситуація?
той випадок, коли дійсно імпорт нам допомагав, як би це не було незвично, але коли ціни на продукти харчування з 2015-го почали зростати, ми вже бачили, що в 2018-му практично більшість цін, відсотків 70 в наших магазинах і на ринках, бо вони були такими ж, як в середньому України і Європи. Так що в даному випадку, коли на початку війни ми побачили, що багато підприємств взагалі пішли з ринку, в тому числі через те, що вони були або на окупованих територіях, або, наприклад, як у Харкові, вони знаходилися там, де взагалі все було закрито. Ми побачили одразу зростання імпорту. Він тривав десь до липня, коли почався новий український врожай. Ми побачили суттєве скорочення імпорту буквально по всіх позиціях без виключення. Так що в даному випадку вітчизняна продукція завжди повертає своє покупця. Дійсно, але імпорт в даному випадку іноді допомагає нам тим, що він вирівнює попит, при тому, що ціна на нього переважно така ж, як і українська. Угу. Ну а чи навчилися, чи може вміють і так в мережі тримати товари, що називається, про запас на кризовий випадок, щоб не було перебоїв з постачаннями? Ну, як наприклад, як було з цукром та сіллю? Ні, задача мережі лише тільки продавати, і завжди арифметика будь-якої торговельної мережі, будь-якого магазина, скільки ти заробляєш з метра полиці. Так що в даному випадку вони вміють все ж таки зберігати, але максимум, що вони зберігають, це на тиждень. Якщо продукції треба більше, вони все ж таки завжди вважають, що це повинно зберігатися на складах або виробників, або імпортерів, або переробників. Так що в даному випадку це все ж таки і відповідальність, да і бізнес тих компаній, які постачають в торговельну мережу. Але можу сказати про те, що ми маємо практично по всіх позиціях майже без виключень, якщо говоримо про продукти тривалого зберігання, продукції на місяці необхідного нам попиту. Так що по тих же самих крупах і по пшениці взагалі маємо як мінімум на 3-4 роки вже вперед. Так що в даному випадку ми забезпечені всім. Питання дійсно, як ви сказали, що продукти подорожчали на чверть з початку року. Питання єдине, наскільки ще подорожчає? Я думаю, що до кінця цього року ми побачимо зростання вартості продуктів десь на 5-6%. Так що будемо мати біля 30% здорожчання за 2022 рік. Пане Олексію, і ще одне питання є, але я попрошу вас, якщо можна, коротко відповісти. У нас буквально одна хвилина залишилася. Чи змінилася структура взагалі роздрібної торгівлі? Тобто великі мережі ми маємо, але коли ситуація економічна не дуже добра, з'являється ще й купа маленьких, ну скажімо так, торгових місць. Вони конкурують або за рахунок ціни, або за рахунок якоїсь там, не знаю, нишевої ексклюзивної якості. Чи відбувається такий процес зараз? Маємо конкуренцію навіть з боку бабусь, які почали продавати свою продукцію для того, щоб дійсно мати гроші. І це явище, яке тільки збільшується. Так що в даному випадку дійсно конкуренція посилилася, хоча більшість, практично переважна більшість магазинів відкрилася в такому ж форматі повному, як була і до того. Питання в тому, що ми все ж таки будемо мати європейський вплив на цей сектор, і тоді він буде більш конкурентний, тому що дійсно останні роки багато проблем було саме в секторі ритейлу, в секторі торгівельних мереж, але в даному випадку можу сказати, що вони в той же час стримують зростання цін, оскільки стабільність цін для них – це стабільний покупець, тобто ми з вами. Так, споживачів. Пане Олексію, я вам дуже дякую за розмову і за ваш час. Це Олексій Дорошенко, голова Асоціації постачальників торговельних мереж. Дякую вам. Гарного дня.